Я не буду кривить душой, как-то подводить к празднику масленицы. Я действительно скажу, я очень люблю блины разные, и с мясом, и с творогом, цикровый просто красный. С медом. Да, замечательно. На жаль, індекс млинця, який порахували центральні канали, мене дуже, ти знаєш, здивував. Виходить, один млинець у середньому коштує сьогодні. От у нас у цю масленицю 30 гривень. Обалдеть. А знаєш, що... когда блины готовят хозяйки, что всегда говорят, когда не получается блин первый? Первый блин комом. Первый блин комом. А знаешь, что в сказке, я по сказкам сегодня, да, что сказала Белоснежка, как снимая сковороды, первый свой блин? Первый блин гномом. Видно, це як мінімум 7 перших млинців не їй. Можна і спортити. От так мати багато прихильників, залишишся голодною. Ну, а я насправді, я ж правда господиня, диви, який млинець зробила. Правда, один для тебе старалась. Такий перший. Кривесенький, це був перший. Перший млинець гному. Пригощайся, Ром. Лен, а що ми будемо з ним робити? Дійсно, пішли до вами? Ну, в принципі, можна, до речі, ворожити на млинцях. Так. І виходячи з того, що мій млинець легко перегорнувся, то я дуже швидко вийду заміж. А якщо у вас прилип, то не дуже швидко ви вийдете. Так, ні, а мені кажеться наоборот. Якщо прилип, то значить прилип, значить все вже прилип. Прилип назавжди, да? От, якщо рівні края, ну як от у мене, то щасливий шлюб. Леночка, не обманывай себе. Якщо не рівні, то треба ще пригледітися до свого коханого, бачиш? Вот скажи, это если твой коханый съест, то он им не будет как-то, живым, как-то Золушка, да? Ну, не знаю, на роботу не вийде, мабуть. Ну і головне, скільки млинців з'їли чи не з'їли, стільки років ще й дивувати. Тому... Смачно ж пахне? Пахне. Смачно. Бо ти так скривився. Блінами. Млинцями пахне і зеленню, і чесничком. Так от, сьогодні треба, щоб Рома все-таки з'їв цей млинець, тому що тоді дивувати мені довго. На що воно мені треба, правда ж? Здесь кое-чого не вистачає. Чого? Красної ікри. Ну, а про секрети ідеальних млинців поговоримо вже за мить. Зустрічаєте наших гостей, до нас завітали Букач Катерина та Вітренко Марина, учениці Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства. Майбутні будущі тещі. Професійні кулінари і майбутні тещі, які, бачиш, буде приємно до них ходити в гості, всі зяття будуть у черзі стояти, мабуть, тому що вони точно знають ідеальні рецепти ідеальних млинців. Я переконана, з нами сьогодні поділитись, так? Стартанув сирний тиждень, з понеділка розпочалася масниця. Всі ми любимо це свято, тому що все-таки воно є таким, знаєш, провісником, як каже Рома, першим дзвіночком весни. Ну, а ще це є доброю можливістю попоїсти млинців і не погладжити, бо кажуть, що на масляну не гладжують. А ще є прекрасна можливість тут у нас в студії показати своїм херсонцям, як вкусно, швидко, якісно приготувати різні види блинів. Ну і давайте починати. З чого розпочнемо? Ну, давайте перший вид я вам покажу. Це блінчики з творогом, як можна на романтичний вечір зробити. Давайте. Отак відразу з романтикам. Да. А для мене блини на романтичний вечір повинні бути завернуті внутрі Баунті, або, не знаю, щось, з Рафаелло. Ну, тут з творогом дуже навіть вкусно виходить. Ну, щось схоже на Рафаелку, так? Да? Там воно з ванількою, з ізюмчиком, все як положено. Вылаживаем так, три блинчика сверху, три блинчика. Девчата, скажите, а вы действительно считаете, что путь к сердцу мужчины лежит через желудок? Я вот как поваров спрашиваю. Ну, конечно, ну и мужчине что должно быть вкусно кушать, а не то, что мы приготовим какую-то невкусную еду, и что он потом будет? Сидеть давиться, так надо, чтобы мужу нравилось. Сытый мужчина, довольный мужчина. Вот, это можно потом довольному мужчине сказать, милый, мне там шубка одна понравилась. И уже, грубо говоря, подъезжать по всем нужным вопросам, которые касаются женщины. Так, это розочки. У нас из мастики. В предыдущих программах я показывала, как они делаются.
Пам'ятаємо. Можна відкрити. Ну, давайте ще раз, можливо, для тих господин, які не чули, що таке мастика, просто нагадаємо вміст цієї речовини, як зробити мастику. Мастику входить цукрова пудра, масло та маршмело, такі зефірки м'якенькі. Угу. Можна робити на водяній бані, а також можна маршмело у мікроволновці розтаплювати. Тоді просто беремо наші зефірки, трохи водичкою полили, поставили на 2 хвилини у мікроволновку, воно розтопилося там трохи. Достаємо і з цукрової пудри вже змішуємо. І виходить у нас пластична маса і ліпо. Такий кулінарний пластилин, з якого так можна виробляти шедеври. Так, який можна їсти, дуже смачний. Угу. Ось наша вечеря. От така романтична вечеря може чекати, наприклад, на тебе вдома сьогодні, якщо зараз твоя дружина дивиться цю програму. Якщо приглашу тих дівчонок і скажу, приготовці. Думаєш, дружина не засмутиться, якщо прийдеш сьогодні з дівчатками на романтичну вечерю? Ну, з мальцями, чого непогано. Угу. Є таке. Такий варіант романтичної вечері. Також можна використовувати млинці з начинками не солодкими, там, з рибою, з м'ясом. Наприклад, ми зробили млинці з м'ясом у вигляді мішечків. Ми брали млинець, на середину клали начинку та загортали його та зав'язали петрушкою. Можна зав'язувати зеленим луком. Потім ми їх викладаємо на середину. Дівчонки, рецепт от самих блинів один і той же для всіх? Ну, от, для начинку міняємо, так? Один і той же начинка, просто міняється. Ну, давайте, можливо, нагадаємо універсальний рецепт ідеального млинця. Ну, ідеальний млинець, ну, це, по-перше, треба використовувати молоко. Коли готує ідеальна жінка. Так, треба готувати з любов'ю. Ну, для того, для кого ти готуєш. Потім також ми молоко, ми додаємо трошки борошна, потім ми додаємо яйця та сіль, та це збиваємо міксером. Та потім ще поступово додаємо борошно, і щоб консистенція у нас вийшла рідкої сметани. Та наприкінці додаємо олії, щоб наші млинці не прилипали до нашої пательні. Вот, кстати, хотел остановиться на этом. Мы вот перед вашим про пательню загадали? Нет, я хотел спросить, действительно ли вот первый блин комом? Вот почему так происходит? Или это просто отмазка таких вот нерадивых хозяев? Чего ты на меня так подивился? Ну, мабуть, отмазка. Тому що якщо дуже добре нагріти пательню та змазати її олією та додати олію. Обчили це нагріту пательню. Чиє лице має бути нагріта потельня? Ні, не обчиє, просто на вогні. Об коханого. А ти на мене чого так дивишся? Хочу нагріти потельню вже. Так, і треба ще додати до нашого тіста олії, тоді перший ком не повинен виходити комом. Зрозуміло. Додали ще туди кетчупу і майонезу. А, це сметана. Це сметана, так. Сметана. І ось, ну, виходить дуже гарно, але, ну, просто робити такі. Головне – смачно. Головне – кетчуп, сметана, м'ясо внутрі. Я так думаю, це мужчинам необхідно приготувати і подати для своїх любимих, со словами «худій, моя родна». Ну, я чула таку приказку, що масляну, я ж казала, вже не товстішує, тому не бійтеся. Експериментуйте із млинцями, експериментуйте із начинками і отримайте задоволення. Тим паче, що масляна – це останній тиждень перед Великим постом. І каже інше народне прислів'я – масляна, яка ж ти мала, якби тебе 7 тижнів, а посту один. Ну, але нічого, затягнемо пояски вже починаючи із понеділка, а поки що будемо шикувати. Так, і ще якісь солодкі млинці залишилися. Ще ж на дружню вечерю нам треба, або сніданок, як ми захочемо. То беремо нас начинка з яблука, викладуємо трикутничком наші блинчики. Так, всередині терте яблучко, так? Ні, яблучко трохи варене з цукром, таке воно виходить, як джем. Викладаємо такою ялинкою ніби. По бокам оздоблюємо нашим ківі, щоб воно було гарно. Мені завжди подобається, що повара відносяться до цього творчески. Мало приготувати вкусно, да? А красиво подане блюдо завжди ну, приємніше його употребляти дважды. Хочеться скуштувати. Звісно. А мені подобається, що завжди професійні кулінари працюють у перчатках. А, кстати, это обязательное условие для поваров? Ну, звичайно, обов'язково. Ну, як це ми будемо готувати?
а руки грязні. А так у перчатках і більш гігієнічно виходить. Ну, а если меняется блюдо, например, ну, готовили десерт? Якщо зміна блюда, то і зміна перчаток. Перчаток теж. Да. Так. Ну, ви сказали про те, що млинці готуються на молоці, а на воді вийде щось заварити. Так, звісно, якщо ви слідкуєте за своєю фігурою, і ви, ну, дуже боїтесь поправитися, тоді можна замість молока брати воду. Також млинці, ну, виходять, ну, смачні. Якщо додати трошки більше цукру або солі. Так, а також можна ще додавати терті яблука замість там, от, ну, наполовину цукру, ну, взяти половину тертих яблук. Також, ну, як дієтичні вийде. Чи кожне борошно підійде для млинців? Так, можна використовувати будь-яке борошно, але треба його просіяти, аби потім не утворювались комочки. Угу. Ну, то есть можно и первый, второй сорт, не имеет так. значения, да? А житняя мука тоже можно использовать? Ну, если вы хотите отримати, ну, іншого кольору. Можно, да? Так. Ну, але пам'ятаємо. Також можна, ну, підфарбовувати тісто іншими кольорами, наприклад, соком з буряку, там, з моркви, також можна. Пам'ятаємо, минулого року робили такий майстер-клас, mm-hmm. теж викладачі вашого училища, коли тут у нас кольорові млинці виходили, і всіх це дуже дивувало. Ну і кажуть, що млинці є на будь-який смак, тут можна обирати не лише начинку, але, наприклад, робити їх на пиві, якщо чоловік любить пиво. О, вот, здесь ще теж можна становити. Да. На чем еще? На вине, наверное, же можно приготовить. А, кстати, вот я по адресу не знаю, но думаю, что вы сможете ответить. Вот какие напитки можно, вот если это, например, романтическая вечеря, я знаю, что там к какому-то определенному блюду, какой можно напиток? Ну, допустим, если это сладкие начинки, то я думаю, подойдет больше или ликер, или десертные вина. А если это уже начинки из рыбы или мяса, белое, там, красное вино. Ну, также горілка. Ну, душі заважають. Горілка. Ну, що це ти зранку за горілку забала? Ні, я вже говорю о вечері, тому що... Романтична вечеря вже в тебе готова. А тому що зятья, придя к тещі на блини, вряд ли будуть ожидати від тещі подачі на стол лікерчика. Теща, ти що, здуріла? Неси горілку бігом. Ну, до речі, так, нагадуємо, що сьогодні середа, третій день сирного тижня, називається він Тещин день, тому якщо у вас є теща, не пропустіть можливість завітати до неї в гості і скуштувати млинців. До речі, як Масляну святкуватиме ваше училище ресторанного господарства? Ну, в нашому училищі зараз проходять ну, кулінарі, кухарі, вони готують різні види тісти, млинців з різного тіста, різними начинками та ну, вигадують нові способи подачі, ну, їх. От, наприклад, ось так, або ще кращими, щоб вони були. Ну, а як іще буває краще і які конкурси проводяться в училищі ресторанного господарства, про це ми час від часу розповідаємо у відеосюжетах нашої ранкової програми. Я думаю, скоро з'являться ще новини від вас. Дякуємо, що завітали до нас сьогодні. Ну, звісно, хочемо почути якісь ранкові побажання або побажання на Масляну. Ну що ж, я хочу привітати всіх з цим святом, дуже смачним святом. Бажаю всім приготувати найсмачніші блинчики та побільше їх з'їсти, як ви казали, щоб була добрий рік. А сама маленька, худенька така, і всім бажаю побільше з'їсти. Отак от. Дякуємо. А я хочу побажати вам, щоб перший блин не виходив комом. Ну, щоб перший завжди був для гнома. Для гнома. Задобрюйте гномів своїх, задобрюйте своїх чоловіків. Так наречених вона називає гномами. Так, правда. Спасибі вам величезне, дівчатки. Я нагадую, що гостями нашої студії сьогодні були Катерина Букач та Марина Вітренко, учениці Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства. Ну, а в нас ще не все, далі буде.